Слово «не горобець» вилетить не спіймаєш. Що далі, то дужче світ переповнюється ненормативною лексикою. Більше того, лайка, можна сказати, увійшла в моду. Підлітки почувають себе так дорослішими, а дорослі так виражають емоції. Та найбільше свої бурхливі почуття, не соромлячись, демонструють саме в соцмережах. З початку року працівниками Мукачівського районного управління зафіксовано 15 порушень, які кваліфіковані як дрібне хуліганство, тобто нецензурна лайка у громадських місцях, образливе чіпляння до громадян або інші дії, які порушують громадський порядок чи спокій громадян. Усі випадки такі були зафіксовані у громадських місцях, тобто на вулицях міста Мукачева. Однак серед них є одне порушення, за яке притягнули до адміністративної відповідальності місцевого мешканця за те, що він у соцмережі ображав одну з користувачок цієї соцмережі. 15 січня поточного року я звернулася до правоохоронних органів у зв'язку з тим, що невідома мені на той момент особа погрожувала мені фізичною розправою. Ну, а це, звичайно, неприємно. Я, як правило, не звертаю уваги на таких персонажів взагалі в соцмережі. Це просто заблокувати і жити собі далі, тому що воно уваги не вартує. Але саме у зв'язку от із цими погрозами, які прозвучали у мережі 25 січня, до мене почали писати в особисті повідомлення багато мукачівців, які кажуть, що я не єдина, він багатьох людей так ображав. І тому для мене вже стало принциповим питанням зробити, ну, принаймні, намагатись зробити так, щоб людина зрозуміла, що за свої слова і дії потрібно нести відповідальність. Поліцейський офіцер громади Мукачева оперативно встановив особу цього чоловіка. На нього складено відповідні адміністративні матеріали, які скеровані до суду для прийняття відповідного рішення. Слід тут також віддати належне нашому офіцеру громади, що він не проігнорував такого роду заяву, а все-таки взявся і встановити особу і обставини, і він таки бачив у діях цієї людини саме порушення громадського порядку, порушення спокою громадян і довів справу до суду саме за цією статтею. У багатьох країнах світу існують закони, що обмежують використання такої лексики у публічному житті, ЗМІ тощо. Слід диференціювати поняття ненормативного лексикону і лайки комусь адресованої. І те, і інше не вважається культурним. Та притягнути до відповідальності можуть лише за останнє з перерахованих. За таке порушення передбачена відповідальність у вигляді штрафу, громадських виправних робіт або адміністративний арешт строком до 15 діб. На сьогодні поліцейськими Мукачева не зафіксовано жодного випадку булінгу, тобто цькування у соцмережах чи у підлітковому дитячому середовищі між дітьми або дорослими. На усі випадки, які стосуються цькування, особливо якщо це стосується неповнолітніх, поліцейські реагують миттєво і відповідно будуть притягувати до відповідальності. Краяни в більшості проти ненормативних висловлювань. Кажуть, сила в доброті. Ну як ти не культурно? Дуже погано ставлюся, то недопустимо. Чому? Чому? А чому ображати треба людину? За що? Чого? Треба себе вести достойно і бути стриманим. А лайкати то лаяти погано. Треба тільки по-доброму. І буде окей. Це є глибина вираження своїх почуттів до стану речей, які проходять в суспільстві. Думки закарпатців щодо притягнення до відповідальності за лихослів'я різняться. Це залежить від культури чоловіка. Ну, що ви покараєте? Ну і що? Він далі піде, все рівно буде робити те ж саме. Чоловік нап'ється і що буде? Те ж саме робити. Звертайтесь хоч до Бога, а діло утопаюче, діло рук самого утопаюче. Такий світ прийшов. Сталкиваюсь з молодежю в основному, я вчитель. От, тому стараюсь їх своїми методами наказувати. А так, звісно, треба. Потому что очень много развелось по телевизору сейчас, по всем каналам, ругаются. Ну, я не знаю, какая-то административный штраф может быть. Проте варто пам'ятати, що слово може бути потужною зброєю. Грубощами можна не лише вплинути на психічне здоров'я людини, а й навіть довести до самогубства.